Допоки на юридичному факультеті МГУ триває сесійний період і студенти складають іспити, викладачі факультету вже розпочали готуватися до нового навчального року. Аби вдосконалити навчальний процес, вони запросили до себе на практичний семінар представників Рівненського апеляційного господарського суду. Це заняття сьогодні розраховано на викладачів, бо викладачі теж мають підтримувати належний рівень. І тому ми запрошували і, власне, викладачів нашого юридичного факультету, і з інших вищих навчальних закладів, де готують юристів, незалежно від рівня, чи це молодші спеціалісти, чи це спеціалісти, чи бакалаври. І от ви вже бачите, під час цієї розмови виникають якісь нюанси, які практикуючі судді, очевидно, краще знають і можуть роз'яснити. Я навіть для себе багато чого корисного підчеркнув. Голова Рівненського апеляційного господарського суду Григорій Савченко на юридичному факультеті МГУ вже став частим гостем. Сьогодні він разом зі своїми колегами радо відгукнувся на запрошення викладачів факультету. На семінарі він їм розповів про специфіку роботи господарських судів, котрі діють в Україні вже 23 роки. Ці суди спеціалізовані, є своя практика. От, наприклад, якщо взяти господарські суди, вирішують справу про банкрутство. Ну, якщо не буде такого спеціалізованого суду господарського, де ці справи будуть розглядатися? Це або потрібно створювати якийсь ще суд, який розглядає ці справи про банкрутство, або як може районний чи міський суд розглядати такі справи. Такі справи по інтелектуальній власності, це теж дуже складні справи, які вимагають спеціалізації, по праву власності, інші категорії справ. Хоча семінар був спрямований на викладачів, проте і студенти, дізнавшись про нього, не змогли оминути повз уваги цей захід. Кажуть, з нетерпінням чекають нового навчального року, аби мати можливість не лише проводити власні судові засідання в навчальній лабораторії, але й безпосередньо спілкуватись та вчитись у практикуючих юристів. Це дуже добре, що створили саме таку судову залу, тому що як для нас теоретично багато подають, а й практика як не вистачає нам. Ось тому це дуже в майбутньому буде нам допомагати, тому що як будемо поступати потім на роботу, це буде дуже для нас корисно, тому що буде більше практика, аніж теоретика. На майбутній навчальний рік у керівництва юридичного факультету планів чимало. Зокрема, хочуть тут і надалі запрошувати на семінари представників різних судів, проводити в навчальній лабораторії онлайн-трансляції судових засідань та ще чимало іншого. Словом, робити все для того, аби студенти-правники отримували під час навчання якомога більше практичних навиків та знань. Владислава Стецюк, Віталій Годилко, випуск новин.